Вітання усім! Ви просили літніх теплих дощів та прохолоди в повітрі? Ваші прохання почуто! Нас чекає дощовий та приємно прохолодний вікенд. Час прогнозу погоди на 9 каналі. Ще в ніч на суботу по всій області захмарить і місцями вже задощить. А протягом суботнього дня зливи освіжать увесь наш Дніпровський край. Проте зниження температури прогнозовано лише на неділю. Якщо в суботу вночі середня нічна по області плюс 20, а денна плюс 29, то в неділю вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 13, а в день синоптики обіцяють не вище за плюс 25. Атмосферний тиск опуститься нижче норми в суботу зранку, але вже протягом дня повернеться до комфортних позначок. У Дніпрі дощитиме в суботу з самого ранку і аж до пізнього полудня. Але при цьому в обідню суботню пору місто розігріється до плюс 30. Та вже в неділю буде прохолодніше і без опадів. Від плюс 13 вночі до плюс 25 в день, прогнозовано нашому місту. І можна сміливо бігти на пляжі, бо вода в Дніпрі вже плюс 22 градуси. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Спекотна та дощова субота прогнозована і в Марганці та Нікополі. Зливи сюди прийдуть ще зночі і на увесь суботній день. Плюс 21 вночі та плюс 29 в день покажуть тамтешні термометри у суботу. Але зливи таки зроблять свою справу і вже в ніч проти неділі температура опуститься до плюс 13. А в недільний полудень обіцяють тут плюс 25 та ясний небосхил. Кривий Ріг та Жовті Води матимуть такі ж температури – субота від плюс 20 вночі до плюс 29 в день, а в неділю від плюс 13 затемна до плюс 25 в світлу пору доби. Дощити тут почне з раннього ранку суботу і до полудня, а в неділю ближче до вечора можливі пориви південного вітру до 12 метрів на секунду. Хмарна та тепла ніч проти суботи прийде і в край Кам'янського, Новомосковська та Павлограду – плюс 20. Дощі тут розгуляються на світанку і залишаться аж до вечора. Неділя буде сонячною та майже безвітряною. Діапазон температур коливатиметься від плюс 12 вночі до плюс 25 в полудень. А чи є дощі на морях? Трохи покрапає літня злива у Бердянську, але температура повітря лишатиметься на рівні плюс 22, плюс 24 в нічну пору та плюс 27-29 в день. Азовські хвилі на пляжах прогріті до плюс 25. В Одесі вихідні прогнозовані без опадів, затемна плюс 15-19, а в день плюс 23-25, покажуть тамтешні термометри. Морська вода має приємні плюс 23. Отож, готуйте мохіто і насолоджуйтесь літом. З вами була Тетяна Запаря. Па-па!